OMTV.ua Prom найголовніше. Підпишіться і не пропускайте нові відео. Обов'язково пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми сильні, коли об'єднані. Що відбувається в Україні та світі? Найважливіше на цей момент. Одним із завдань противника це було відрізати наш південь з самого початку, для того, щоб потім розвивати наступ на центральні і північні західні області України. У них це не вийшло. Зараз найбільш складна ситуація, я думаю, це Херсон і Херсонська область, тому що противник, скориставшись тим, віроломно, як сказали, як було сказано, захопив ці території і зараз підійшов до Миколаєва. І завдяки тому, що Херсон чинив опір противнику, не дивлячись ні на що, Миколаїв підготувався до оборони. І зараз ми тримаємо оборону. Противник уже, я вам скажу, заходив у місто. На підступах були спалені його техніка і відбита жива сила противника. Позавчора були сильні бої, ми їм завдали значних втрат. Бої були в аеропорту, в селищі Терновка. Хто просто я знаю, хто миколаївці, хто виїхали, просто пояснюю. В селищі Терновка на полігоні намагалися, через Кульбакіна намагалися пройти. Наші воїни всюди дали гідну відсіч, завдали йому значних втрат. І зараз противник відійшов від міста. На даний момент, ви знаєте, це війна, не можна прогнозувати більше на годину чи на дві. Але на даний момент ворог на такій дальниці, що там Миколаєву там прямі вторгнення не загрожують. Наші збройні сили контролюють це. Скажімо так, Миколаїв відбив ворога і відкинув його від свого міста. Завдяки збройним силам, завдяки роботі спецслужб, правоохоронних органів, керівництву міста, Віталій Кім, Дмитро Марченко, генерал, який боронить зараз тут місто, керує всім. Ну і всім мешканцям Миколаєва і області, які допомагають. І знаєте, я б хотів би звернутися до всіх, мені до людей і просто сказати, я там сьогодні на своєму фейсбуці написав, що є сайт національного супротиву, це сил спеціальних операцій, і там прописано, як можна долучатись до руху опору. Всі люди, навіть ті, які зараз знаходяться під окупацією тимчасово, ми повернемось, але вступайте, дивіться на сайт, дивіться, що потрібно робити, як потрібно зв'язуватись з людьми, силами спеціальних операцій і допомагайте. Поки ми відбиваємо тут, допомагайте нам всередині, ми прийдемо, ми зробимо це разом, як уже колись звучало. От зараз це потрібно зробити дійсно разом. 14-й день війни. Російські війська продовжують обстрілювати мирне населення та інфраструктуру. Варварським використанням сили назвала атаку на пологовий будинок у Маріуполі речниця Білого дому Джен Псакі. Шляхи допомоги Україні обговорили у Вашингтоні держсекретар Блінкен та голова МЗС Великої Британії Ліз Трас. Керівництво Конгресу США узгодило новий пакет допомоги Україні та європейським союзникам обсягом 13 мільярдів 600 мільйонів доларів. А Рада ЄС затвердила новий пакет санкцій проти Росії. Більше про це ми поговоримо з моїми колегами Юлією Ярмоленко, яка приєднується з Білого дому, та Богданом Цюпиним з Лондона. Вітаю, колеги. Вітаю. Добрий вечір. Юлю, напередодні Польща оголосила про свою готовність відправити на американську військову базу в Німеччині свої міги. Втім, в Пентагоні заявили, що не вважають це рішення слушним. Чи обговорювалось це питання на зустрічі Траста, Блінкена, і що говорить з приводу цього Білий Дім? Звісно, про це зараз тільки і мови. Зараз тут у Сполучених Штатах, Наталю. І важливо пам'ятати, що держсекретар Блінкен ще минулої неділі сказав про те, що Сполучені Штати ведуть дискусії з такого питання. Якщо Польща, як суверенна країна, захоче надіслати свої винищувачі МіГ-ІСУ до України, то яким чином Сполучені Штати можуть компенсувати це Польщі? Як ти правильно сказала, Польща минулого вчора буквально сказала про те, що готова надіслати свої винищувачі, однак не прямо в Україну, а сказала на американську військову базу у Німеччині. І у Пентагоні на це відреагували, сказали, що це не є слушною думкою, тому що вони вважають, власне, що якщо американські військові муситимуть доправляти літаки до України в повітряний простір, де Росія веде бої, то це викличе величезні занепокоєння, власне, усього альянсу НАТО. Вважають це не слушною ідеєю. І сьогодні у держсекретаря Блінкена знову про це запитали, і можемо, звісно, здогадуватися, що розмови про це велися із його колегою із Великої Британії. І ось як він ще раз прояснив позицію Вашингтона нині.
when it comes to providing. Коли справа доходить до надання допомоги з безпеки, ми повинні переконатися, що робимо це правильно. Лише вчора ви чули від Міністерства оборони про конкретну пропозицію, перспективу, аби винищувачі, які будуть у розпорядженні уряду Сполучених Штатів, вилетіли із американських баз НАТО в Німеччині і вирушили у повітряний простір України, який використовує Росія для ведення бойових дій. Це викликає серйозні занепокоєння всього альянсу. Тому ми продовжуємо тісні консультації із Польщею та іншими союзниками по НАТО щодо цього і логістичних проблем, які створює така пропозиція. І от сьогодні речниця Білого Дому Джен Псакі, власне, сказала про те, що нині очільник Пентагону Ллойд Остін, генерал Мілі, а також військові експерти ведуть перемовини із українською стороною, з партнерами у Європі і НАТО щодо того, щоб обговорити ці логістичні виклики і яким чином, як сказала Джен Псакі, зокрема, як можна, наприклад, доправити літаки потенційно до України, не створивши ескалацію, або щоб це не виглядало як ескалація. Однак експерти, з якими ми говоримо, вони сподіваються, що ці переговори залишаться за закритими дверима. На відміну від попередніх, вони вважають помилкою, що взагалі інформація про можливу передачу літаків вийшла за межі переговорів і потрапила у ЗМІ. І говорять про те, що взагалі от Мелінда Герінг, з якою сьогодні поспілкувався мій колега Остап Яриш, вона говорить про те, що не погоджується з позицією Пентагону, що це може розцінюватися як ескалація. Давай послухаємо, що вона сказала. Я розмовляла з військовими, які кажуть, що це насправді просто. Час польоту з того місця, де базується МІГи в Польщі, до місця, куди вони полетіли в Україні, становить менше години. І там нема російських повітряних сил. Це не є небезпечна операція. Білий Дім просто не хоче цього робити. Білий Дім боїться російського ведмедя. Ось до чого це зводиться. І це абсурдно. Іноземне підсилення Збройним силам України. Сотні добровольців з Америки, Британії, Індії, Польщі, Франції, Албанії та інших країн вступили до лав грузинського національного легіону, який з 2014 року воює пліч-о-пліч з українськими армійцями. Нині інтернаціональний легіон проходить бойове злагодження та зовсім скоро підсилить позиції українських захисників, аби допомогти виграти Україні війну. Еммануель приїхав в Україну з Албанії 2 роки тому. Нині каже, це теж його батьківщина, тут хоче жити та створити сім'ю. Тож за Україну до кінця, а з Росією у військового свої рахунки. Я з Албанії, і свого часу росіяни та серби робили те саме з Югославією. Вони нищили населення Албанії, вони спровокували громадську війну в моїй країні. Моя сім'я в Албанії, а в нашій родині є герої, які померли під час війни в Югославії. Їх убила російська авіація. Вже 2 роки Еммануель у складі грузинського національного легіону, що з 2014 року пліч-о-пліч боронить Україну разом із бійцями ЗСУ. Підрозділ заснували грузини через солідарність та вдячність у допомозі під час війни в Абхазії. Згодом до легіону, щоб побороти російську агресію, долучилися й добровольці з інших країн. Російський корабль, іди нахуй. Раніше Еммануель служив у Збройних силах Албанії, тепер має досвід і в російсько-українській війні. Українська армія професійна. Вони мають потужне обладнання, якого не було раніше. В українській армії є весь потенціал, щоб побороти Росію. Якщо ми отримаємо більше джевелінів, стінгерів, підтримку авіації, ми зможемо зупинити цю війну. Сапер Крістофер з Британії приїхав в Україну у 2014-му, 3 роки воював на українському сході. Він добре знає, що таке російська армія, і запевняє, Україна переможе. Росіяни себе переоцінюють. Вони подумали, що можуть вести таку саму війну в Україні, як в Сирії. Але зараз, після 2 тижнів війни, ми бачимо, що українська армія може боротися з російською на рівних. Росіяни не були готові до такої сили українських солдатів. І зараз вони у відчаї. Американський десантник ПОЛ в Україні більше року тут створив бізнес, який знищила російська армія, коли почала гатити по столиці. Я служив десантником у лавах Збройних сил США. Багато років. Також багато разів був в Іраку. Тепер бойовий досвід використовую тут. Українські солдати дуже відважні і войовничі. Грузинський національний легіон – це десятки іноземних військових добровольців. Нині воювати за Україну з легіоном охочих сотні. Після бойового злагодження воїни посилять бойові бригади Збройних сил України, щоб допомогти якнайшвидше перемогти і закінчити війну.